Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Рідних чоловіка, у якого 15 жовтня виявили дифтерію, вакцинували. Про це сьогодні повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. За його словами, вакцинацію проводили лікарі Хмельницької області. Контактні особи – це його дочка, дружина, його мати, яка разом з ним проживає. Ми провели виїзд, проаналізували повністю всю роботу, і тут вже працювали наші колеги з Хмельницької області, бо ми ж не мали там, скажімо, право працювати і в Хмельницькій області, хоча сусідні райони. Але провели детально аналіз, обстеження, вони почувають себе досить нормально, профілактичні провели ці вакцинації і так далі. На сьогоднішній день хворого ситуація стабільна, він вдома, почуває себе нормально. 28 жовтня заступниця головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь повідомила, що 47-річного чоловіка, який захворів на дифтерію, 25 жовтня виписали з медзакладу. Він перебуває вдома. За її словами, чоловік із Чемеровецького району Хмельницької області. Оскільки він проживає на межі Тернопільської та Хмельницької областей, за допомогою звернувся 15 жовтня до лікаря на Гусятинщині. З ним чоловік підписав декларацію. 4 дні він лікувався в Гусятинській центральній районній лікарні. 19 жовтня його перевезли до Хмельницької міської інфекційної лікарні, каже Нінель Марцонь. Епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павельєва розповідає, що від дифтерії чоловік щепився у 2017 році. Втім, даних про попередні обов'язкові 8 щеплень за віком немає. За її словами, вакцинація у 2017 році сформувала такий рівень антитоксичного імунітету, який не дав розвинутися ускладненням. Загалом за 2019 рік зафіксували 20 випадків дифтерії. 18 з них зареєстрували в жовтні. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. Чи є такі цифри загрозливими для українців, дізнавалася Дарина Коломієць. Перший спалах дифтерії був зафіксований на Закарпатті. Зараз хворих там найбільше. Сироватки для їхнього лікування довелося везти із сусідніх областей. 3 людей із підозрою на дифтерію є і в столиці. Проте для точного діагнозу необхідно зачекати 5 днів. Заступник директора Київського міського лабораторного центру Наталія Гунченко пояснює, раніше сироватки в Україні було мало, проте її вистачало, адже не було небезпечного рівня захворювань. Тепер ситуація змінилася, однак її вирішують. Міністерство охорони здоров'я звернулося, не знають про цю проблему, звернулися до міжнародних організацій, щоб по-благодійному отримати ці сироватки. Тобто нам сказали, що протягом місяця в Україну поступить ще додатково сироватка, протидифтерійна сироватка. Сироватки для лікування розподіляють відразу ж по областях. Якщо складається ситуація, що в одному місті вона необхідна, сусідня область надає допомогу. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, намагаються завжди контролювати наявність сироваток. Але інколи просто не проінформовані ситуацією по областях, тому що місцеві департаменти охорони здоров'я не повідомляють про необхідність закупівель. Під час лікування сироватку використовують лише в разі, коли захворювання перейшло межу важкості. Наталія зазначає, варто розуміти, все залежить від того, на якому етапі хвороби ви звертаєтеся до лікаря. З 20 випадків, які на сьогоднішній день зареєстровані, лише в 6 випадках використовувалася дифтерійна сироватка. Лікування від дифтерії триває від 1 тижня до понад місяця, залежно від ускладнення. Першими ознаками можуть бути запалення горла, утруднення дихання і ковтання, висока температура і набряк лімфоузлів. За таких симптомів лікарі просять пацієнтів перевірятися в лікарнях, адже захворіти на дифтерію можуть навіть провакциновані люди. Дарина Коломієць, Дмитро Панов, новини на Суспільному. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук повідомив, Тернопільщина 100% забезпечена вакцинами проти дифтерії. Вони індійського виробництва. Також в області є 8 ампул сироватки для лікування осіб, хворих на дифтерію. У нас є сироватка, яка вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо таку ж велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання. Це центр первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Тут можна зробити щеплення від дифтерії. Скільки людей вакцинуються від цієї хвороби, розповіла медичний директор цього центру Надія Боднар. Якщо подивитися на останні буквально 2 тижні,
то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, ну, як мінімум, по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, 3 випадки по Україні. Лікарів нас вистачає. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Ми маємо кабінети щеплень. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перехворіє, і після того, коли вже в ремісії або коли видужала, то тоді ми робимо щеплення. 19 мігрантів виявили поліцейські в Тернопільській області під час першого тижня операції «Мігрант». Про це сьогодні повідомила речниця міграційної служби області Ірина Бойко. 18 з них депортують. Ще одного іноземця на виконання постанови суду вчора, 29 жовтня, виселили з території України, повідомила Ірина Бойко. За перший тиждень заходів складено 41 адміністративний протокол щодо іноземців та громадян України, які порушують міграційне законодавство. Зокрема, до адмінвідповідальності притягнуто 34 іноземців та 7 громадян України, які не забезпечили своєчасну реєстрацію іноземців або надавали їм житло чи інші послуги з порушенням законодавства. Всі ці порушники загалом сплатять майже 63 тисячі гривень штрафу до державного бюджету. Стартувала операція «Мігрант» 18 жовтня, завершиться 19 листопада, повідомила Ірина Бойко. Сьогодні волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині» та парафіянки церкви священомученика Йосафата робитимуть голубці для добровольців, які перебувають на сході України, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. За її словами, розпочнуть роботу о 14-й годині в їдальні цієї церкви, а в четвер, 31 жовтня, жінки ліпитимуть вареники. Він не є там конче голоден, але він хоче домашнього тепла, домашнього затишку. Багато мені вся помогла. Тернопільщина продуктами я звезла до церкви, до бункеру С і на склад більше понад 10 тонн різних продуктів. Маю все, крім фаршу, але фаршу не буде, то буду давала трошки шкварків, трошки цибульки, це буде ще називати бідний голубець для захисника. А хто може, подаруйте, принесіть до церкви фаршу, що можете, м'ясо. Я маю електричну тару, я перемелю і я приготую. Ми не маємо приміщення. Перші слова. Я прошу нашу владу, всіх, хто може, небайдужі, організуйте нам приміщення, де би ми мали готувати. Волонтери планують виготовити по 50 відер голубців та вареників. Учора 6 жінок підготували продукти для голубців. Це 1,5 тонни капусти, 20 кілограмів рису, 50 кілограмів моркви. Парафіянка Галина Коростій розповідає, бракує господинь, фаршу та пластикового посуду. Потребуємо робочої сили, найперше, щоб люди приходили. Друге, треба нам для підготовки голубців спеції, каже пані Марія, також треба м'ясо, треба фаршу. Може, хтось зголоситься, люди є доброї волі, може, допоможуть. Яйці треба. Ну, хто так вважає, що для печива треба, тому що це солі, оцету, це теж для приправ різних. Ну, спеції то до всього йдуть. То теж багато треба. І просимо, щоб люди приходили. Передадуть страви для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.